Вин. А? Та ти за борщ завжди. Що бон? Е? Не піду борщ. І ще до борщ, а бон до зала, до пи. Коли війна буде? Коли війна? Мова. Коли війна буде? Києво буде, бо буде, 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 як ще стане. Не? Екшна влада, за то буде. Мова, за то буде, як ще буде, мога ще буде влада, так? Ми дивіться, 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 ми дивіться,